Приветствую вас, господин президент. Російський диктатор невпевнено вітає американського президента. Закриті відеоперемовини Владіміра Путіна та Джо Байдена тривали 2 години, а серед головних тем – безпека України та її євроатлантичний вибір. У переддень американський лідер мав розмову з лідерами Італії, Німеччини, Франції та Великої Британії. А держсекретар Ентоні Блінкен, який теж був присутнім на онлайн-зустрічі, узгодив позиції з президентом України Володимиром Зеленським. Лідер держави-агресорки поскаржився американському президенту, що, мовляв, Київ демонтує Мінські угоди, а також вимагав від американського президента гарантій, що Україна не стане членом НАТО. Позицію Байдена озвучив його радник з національної безпеки. Кажу прямо і чітко, він не брав на себе жодних зобов'язань і поступок не робив. Він підтримує право кожної країни на вільний вибір. Крім того, Байден вкотре заявив Путіну про підтримку територіальної цілісності України та занепокоєння скупченням російських військ біля кордону. Американський президент дав зрозуміти, що США діятимуть спільно з союзниками шляхом сильних економічних санкцій та інших заходів. Я подивлюся вам в очі і скажу вам, як президент Байден подивився президенту Путіну в очі і сказав йому, що те, чого ми не робили у 2014 році, ми готові зробити зараз. Ми досить детально викладаємо для росіян типи заходів, які ми маємо на увазі. Ми також дуже тісно координуємо це питання з нашими європейськими союзниками. У нас є експерти з Міністерства фінансів, Державного департаменту та Ради національної безпеки, які щоденно контактують з ключовими столицями та з Брюсселем, щоб опрацювати цей пакет заходів. Заступниця державного секретаря Вікторія Нуланд додала, що Сполучені Штати розглядають повну ізоляцію Росії від світової фінансової системи. Водночас Сполучені Штати і надалі підтримуватимуть Україну зброєю. Ми маємо також поточний конвеєр із постачання різних форм допомоги для оборони України. Лише днями ми доставили чергову партію оборонної допомоги, і це буде продовжуватися і надалі. Чи потребуватиме цей конвеєр додаткових елементів, залежатиме від того, як будуть розвиватися обставини. Речник Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що очільник Кремля не поділиться своїми висновками. Саліван двічі наголосив, Росія має кілька днів, щоб продемонструвати зміни. З його слів, це стане передумовою для подальших перемовин з Москвою. Тим часом у Конгресі США вирішили прибрати з проєкту оборонного бюджету санкції проти Північного потоку-2. Але там, як і раніше, є військова допомога Збройним силам України. Розмову з Путіним очільник Білого Дому обговорив. Говорить з українським колегою Володимиром Зеленським у четвер. Президент Володимир Зеленський позитивно оцінив розмову президентів США та Росії Джо Байдена і Владіміра Путіна і побачив у цьому перемогу України. Однак детальні коментарі надасть після своїх перемовин з американським лідером у четвер. Про це Володимир Зеленський заявив під час спільного брифінгу з прем'єр-міністром Хорватії Андреєм Пленковичем у Києві. Він додав, що перемога України у тому, що США завжди підтримували Україну, її суверенітет та незалежність. В цілому я вважаю, що це позитивно, що президент Сполучених Штатів розмовляв з президентом Російської Федерації. Деталі цієї розмови я б хотів би все ж таки прокомунікувати з вами і прокоментувати завтра, після моєї розмови з президентом Сполучених Штатів Америки. Я вважаю, що перемога України в тому, що ми завжди Сполучені Штати підтримували Україну, наш суверенітет, нашу незалежність. У нас була двопартійна підтримка. Але найголовніше що те, що ми зараз бачимо, що є особиста, реальна, особиста реальна реакція і особиста роль президента Байдена в регулюванні цього конфлікту, в регулюванні війни на сході нашої держави. Мені здається, що це найголовніше.
Путін не отримав того, що хотів від Байдена, а Захід непохитний у своїх вимогах. На військову ескалацію Росії дадуть рішучу відповідь економічними та іншими заходами. Так прокоментував відео перемовини президентів США та Росії голова Меджлісу Рефат Чубаров. Він зазначив, що об'єктивно давати оцінку результатам онлайн-зустрічі президентів стане можливо пізніше, але вже зрозуміло, що сподівання Путіна і російських політиків на розкол західного світу марні. Байден об'єднав західних лідерів. Можна вже сьогодні беззаперечно зробити такий висновок, що Путін не отримав того, що, можливо, планував. Він приголомшений, він подавлений. Подавлений не тим, що він почув, а тим, що це об'єднана позиція Сполучених Штатів і Західної Європи, всіх провідних країн Європейського Союзу. Путін і російські політики, вони все намагалися і вони вірили в те, що їм вдасться розколоти західний світ. А Байден всіх об'єднав. Об'єднав тим, що він узгодив всі свої основні меседжі до переговорів. Не до зустрічі, цієї онлайн-зустрічі з Путіним. Зараз він обговорює результати цієї розмови з Путіним. І це свідчить про те, що Захід непохитний в своїх принципових вимогах. Зрозуміло, що в цій ситуації Україна може трошки передохнути і сказати, що жодної зради немає і не буде. Замість звільнення – нові протоколи. Навіть після завершення терміну незаконного ув'язнення окупанти не відпустили Мустафу Сейдалієва. Координатор Кримської солідарності відбув в ізоляторі Євпаторії 14 діб. За зустріч адвоката Едема Сімідляєва 23 листопада. Адвокати довго намагалися дізнатися в окупантів, де Мустафа Сейдалієв, але ті чинили перепони. З ІВС випустили? ІВС випустили. А он отсюда не вышел, тогда в отдел полиции можно зайти? Он где-то там. Он чего надо зайти? Мой доверитель Сейдалиев Мустафа там, в отделе полиции у вас. Не знаю, у меня есть только информация, что он вышел с ИВС. Інформація з'явилася за кілька годин. На Мустафу Сейдалієва складено два нових протоколи за нібито демонстрацію екстремістської символіки та виробництво і розповсюдження екстремістських матеріалів. 20.29 і 20.3. Шамбазу составляють? Так. Производство стосовно екстремістських матеріалів. Телефони у мене ізмають. Руслан Шамбазов – горезвісний співробітник окупаційного центру протидії екстремізму. Той самий, який намагався змусити адвоката Едема Сімідляєва роздягтися, щоб нібито перевірити наявність екстремістських татуювань та склав на захисника протокол за непокору. Крім того, він катував кримського татарина Рената Параламова та інших політичних бранців. І причетний до переслідування адвоката Еміля Курбідінова. Адвокатів к нему не допустили. Едем пытался, я не знаю, каждые там 5 минут звонил в эту звонилку на двери, которая в громкоговоритель сообщали абсолютную ложь, что им неизвестно, что там с Мустафой и так далее. То есть адвокат сделали все для того, чтобы адвокатов не допустить. Это такое психологическое давление на Мустафу, как на активиста, не выпуская из дверей полиции после того, как он отсидел административный арест, составили еще абсолютно незаконные, надуманные, не допустив адвокатов, да, административные протоколы. Мы направили жалобы в прокуратуру Крыма и в Следственный комитет Крыма о том, что мы не были допущены о других нарушениях со стороны сотрудников этой полиции и сотрудников Центра по противодействию экстремизму, которые фактически не допустили адвокатов. Вот на данный момент это вся информация. Упродовж кількох годин нові протоколи розглядав окупаційний Кіровський райсуд. Виявилося, що карають Сейдалієва за відео, опубліковане на його сторінці у соціальній мережі ВКонтакті у 2012 році. Адвокати наполягали, що до окупації і не могло бути порушень російських законів. Ба більше, допис помітили чомусь лише в останній день його арешту. Окупаційні судді відкинули усі доводи захисту. Координатора Кримської солідарності заарештували ще на 10 діб.
На Східному фронті 6 разів порушили тишу. В лавах українського війська втрат немає. За повідомленням штабу об'єднаних сил, окупанти вдарили зі 120-міліметрових мінометів по оборонцях Південного. Вогнем ворожих гранатометів пошкоджено два будинки на околиці Майорська. А у бік Новоолександрівки, Причепилівки та Нью-Йорка на Донеччині російські окупанти відкривали вогонь з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. З початку доби, станом на 11 годину, порушення режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Підрозділи об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Епідемія ковіду в Україні йде на спад. За минулу добу на материковій частині нашої країни зафіксували понад 9 тисяч випадків коронавірусу. 450 людей померли від цієї хвороби. За прогнозами Національної академії наук України, кількість хворих знижуватиметься і надалі. До кінця грудня їх буде понад 7 тисяч на добу. Поменшало і червоних зон. Станом на 8 грудня на жовтому рівні епіднебезпеки перебувають Київ та 13 областей. Серед них Дніпропетровська, Закарпатська, Івано-Франківська, Кіровоградська, Полтавська, Луганська, Львівська, Одеська, Рівненська, Тернопільська, Харківська, Херсонська та Чернівецька. Тим часом у МОЗі застерігають від лікування COVID-19 антибіотиками. Наразі на фоні епідемії коронавірусної хвороби маємо чергове значне зростання як продажу, так і використання антибактеріальних препаратів. Хотів би наголосити, що антибактеріальні препарати не активні по відношенню до вірусів, у тому числі і щодо коронавірусу SARS-CoV-2. Тому COVID-19, як і будь-яка інша вірусна інфекція, не є прямим показом для призначення антибіотиків. Призначення антибактеріальної терапії для пацієнтів з COVID-19 виправдано лише при наявності ознак бактеріальної інфекції, а встановлення цих ознак – прерогатива лікаря. Не займайтесь самолікуванням. Не вживайте антибіотики для профілактики. У Києві цілком вакциновані проти COVID-19 уже 65% містян. У Київській області обидва щеплення отримали майже 49% дорослих жителів. А в решті регіонів менше половини дорослих зробили бодай одне щеплення. Уже наблизились до цього показника Дніпропетровщина – 49% та Черкащина – 47%. На сьогодні вже три регіони України перетнули позначку в 50% вакцинованих дорослих українців принаймні однією дозою. Це місто Київ, де першою дозою вакциновано понад 67%. Київська область – понад 55%, та Полтавська область – майже 52%. З 9 грудня в Україні розшириться перелік професій, для яких вакцинація проти COVID-19 є обов'язковою. До них додадуться працівники органів виконавчої влади, Укрпошти, Укрзалізниці та ще низки установ. Як тільки працівник отримав принаймні одне щеплення проти COVID-19, то підстав для відсторонення або продовження його відсторонення від роботи немає. Отримання принаймні першої дози не вважається ухиленням або відмовою від вакцинації. У такому випадку він має бути допущений до роботи. А в Криму окупаційні чиновники заявляють про 524 нові випадки COVID-19. 30 людей не змогли подолати цю хворобу та пішли з життя. Омікрон зіпсує зимові свята полякам. Влада посилює карантинні заходи. Вони бояться, що новий варіант коронавірусу може поширитись і сюди. При цьому в країні заражених омікроном поки не виявили. Зміни набудуть чинності 15 грудня. З цього дня заповнюваність ресторанів, барів, готелів, кінотеатрів, спортзалів та церков не повинна перевищувати 30%, за винятком вакцинованих людей. Зараз лімітна кількість відвідувачів становить 50%, не включаючи тих, хто щепився. З 15 грудня також закриються нічні клуби і танцювальні майданчики. 31 грудня цього року та 1 січня 2022 року вони працюватимуть. Але в закритому приміщенні може бути не більше, ніж 100 осіб.
При цьому у всіх закладах перевірятимуть паспорти вакцинації відвідувачів. Також запроваджується обов'язкове тестування для тих, хто живе з людьми, зараженими ковідом. Для вакцинованих винятків немає. Стають жорсткішими санітарні заходи і для мандрівників, не громадян Євросоюзу. З 15 грудня всі, хто прилітає до Польщі з-за меж шенгенської зони, повинні показати негативний тест на COVID-19, зроблений не раніше, ніж за 24 години до прибуття. Крім того, школярів переводять на дистанційне навчання. Воно триватиме з 20 грудня по 9 січня. Потім діти навчатимуться у колишньому режимі. А з 1 березня запроваджується обов'язкова вакцинація для медиків, учителів та співробітників силових структур. У Польщі за весь час пандемії виявили 3 мільйони 700 тисяч випадків COVID-19. Померло понад 86 тисяч людей. У Національному музеї народної архітектури та побуту України у Пирогові з'явиться традиційна кримсько-татарська садиба. Це будівля заможної кримсько-татарської родини з кількома майстернями. Там на очах відвідувачів створюватиметься традиційна спадщина кримсько-татарських майстрів. Буде збудовано також невеличку мечеть, яка уособлюватиме власне Крим. Однією з таких вагомих частин помешкання, з якої починається знайомство з музеєм, була вітальня, де після рукостискання, обіймання і братських поцілунків за традиціями приймали гостей на підлозі, встеленої килимами, спеціальними матрацами для сидіння та подушками для максимально комфортного проведення як перемовин, так і зустрічей сватів. Цей мультикультурний проєкт має відтворити інтер'єрний простір, який є культурним кодом багатовікових традицій та звичаїв корінного народу Криму. Це такий осередок уяви про Крим та його невід'ємний зв'язок з Україною. За словами директора Національного музею народної архітектури та побуту, кримсько-татарську садибу музеї хотіли створити ще в радянські часи. Для цього вже було відведене місце. Проте радянська влада переписувала історію, робила ворогів з кримських татар, щоб виправдати свої дії. Тому втілити цей задум не вдалося. Необхідно, щоби, особливо зараз, в цей дуже складний для кримських татар час, ця садиба мала би бути в будь-якому разі. Чи ще до того, як Крим був окупований, чи після того, коли він буде деокупований і повернеться, ця кримська татарська садиба має бути обов'язково, бо вона представляє один із дуже великих етносів, які населяють територію України. Тому вона має там бути. Голова меджлісу Рефат Чубаров запропонував провести громадське обговорення форми реалізації кримсько-татарської садиби, а також зазначив, що проєкт підтримуватимуть із державного бюджету України. Він вважає, що відтворення такого центру матиме величезне значення та сприятиме пізнанню українцями кримських татар і навпаки. Мені здається, ми працюємо на майбутнє також і музею, і власне, відтворюючи там цю садибу, ми також вже сьогодні помічаємо цю територію як ту, яка буде одним із найжвавих таких місць, де буде напрацьовуватися громадська суспільна українська думка. Наразі Український культурний фонд, Національний музей народної архітектури та побуту, Кримський дім, Міністерство культури та Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій готують спільний меморандум про початок реалізації цього проєкту. Автори цієї ідеї сподіваються, що його реалізація почнеться уже наступного року.